Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 20 жителів Славутську та Городоцьку районів зібрались на акцію протесту на Майдані Незалежності обласного центру. Про це Суспільному сказав організатор заходу Роман Бачинський. Зібрались під Хмельницькою ОДА з вимогою, аби місто Славута залишило статус районного центру. За словами правоохоронців, учасники акції дотримувались карантинних вимог та соціальної дистанції. Нагадаю, Кабінет міністрів України 12 червня затвердив проєкт «Території об'єднаних територіальних громад» та новий перелік районів. У даному проєкті пропонують існуючі 20 районів Хмельниччини ліквідувати та утворити 5 нових. Подробиці в сюжеті. Житель Славути Василь Паразінський долучився до акції, мета якої – залишити Славуту в статусі районного центру. Нас хочуть об'єднати з Шепетівським районом і щоб центр був в місті Шепетівка. Вважаємо, що Славута, ну, нам ніхто не пояснив, що нас чекає, ніхто людям не розказав. А це і питання правонаступництва, це питання бюджету, це питання того, хто буде володіти комунальним майном, державним майном. Тобто дуже багато питань виникає. Організував акцію в обласному центрі Роман Бачинський. Чоловік каже, попередньо збиралися в Славуті. І ми вже в місті Славута два дні назад, 12 числа, провели мітинг «Віче», на якому зібралися представники всіх об'єднаних територіальних громад, в тому числі міста Славути, де прийняли одностайну резолюцію, щоб зберегти Славутський район як окрему адміністративну одиницю Хмельницької області. Долучився до акції приватний підприємець зі Славути Петро Яковчук. Ми за те, щоб був Славутський район, був Славутським районом, не Шепетівським районом, бо є великий потенціал міста, я в тому впевнений, 100%. Розвинута промисловість, фабрики, заводи в нас дуже багато працюють, меблеві фабрики, силікатний завод, цей фаянсовий, бачите, фаянсовий завод, солодовий завод, меблеві, аквародус, ювента, цукоросушильний завод. Петро Яковчук додає, учасники акції хочуть, аби депутати на черговій сесії обласної ради розглянули питання розподілу районів та звернулися до Кабміну. Біля Хмельницької ОДА зібрались і жителі Городоцького району, розповідає Олександр Степанюк. Зібралися для того, щоб привернути увагу до нашої незгоди більшості населення, абсолютної більшості населення Городоцького району з новим розподілом і новоутвореним і формою новоутвореного району Дунаєцького, який поглотив Городоцький. Міський голова Славути Василь Сидор переконаний, місто має залишитися райцентром. Ми знаходимося в 30-кілометровій зоні. Коли будували атомну станцію, такий величезний промисловий об'єкт, нас теж ніхто не питав, але сьогодні ми залежні, вже створені багато закладів, інституцій, створені, значить, промислові об'єкти, які функціонують і так далі. Тому ми хочемо, щоб на території нашої були інститути влади, які б також відповідали за безпеку. На території України є 5 енергоблоків і всі центри знаходяться. Це якраз в зоні 30-кілометрової зоні ризику. Учасники акції висловили свою позицію голові Хмельницької ОДА Дмитру Габінету. Він, в свою чергу, прокоментував ситуацію так. Наше бачення було те, яке ми відобразили, точніше те, що було відображено в постанові Кабінету міністрів України, а саме, що Городоцький район має стати частиною Дунаєвецького району, відповідно також заслухавши думку більшості органів місцевого самоврядування, щоб ви розуміли, мова йде про Полонський район, мова йде про, відповідно, Ізяславський район, більшу його частину. Також мова йде про, відповідно, Шепетівський район, то більшість органів місцевого самоврядування говорили про те, що центр має знаходитись в місті Шепетівка. Відповідно, і таке рішення, пропозиція щодо такого рішення була направлена Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Дмитро Габінет додає, відповідно до проєкту щодо нового переліку районів, на Хмельниччині планують створити 5 районів – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на 16:30 одужало 6 осіб від COVID-19, усі з міста Старокостянтинів. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 559 випадків на COVID-19, з них 423 особи одужало. Від початку
початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 556 випадків COVID-19. Три блокпости для запобігання поширенню коронавірусної інфекції на в'їзді в Нетішин демонтували та створили мобільні бригади. Про це Суспільному сказав міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, блокпости працювали на в'їздах до міста зі сторони Острога та Славути. Додає, в Нетішин дозволено заїжджати приватному автомобільному транспорту та обмеження діють на автобуси міжміського та міжрайонного сполучення. Олександр Супрунюк каже, карантинні заходи досі діють, дитячі садочки не відкривають. Інфекція вже по всій Україні, і в тому числі в Нетішині. Блокпости, як такі, свої функції вже виконали, ми перевели їх на денну форму роботи в форматі мобільних. Вони зараз займаються тим, що контролюють заїзд в місто автобусів, щоб не заїжджали, маю на увазі. Рух автобусний вже відновили, все інше, тому блокпости такі вже свої функції виконують. Нагадаю, в Нетішині зафіксовано 69 випадків COVID-19. З них наразі 5 лікується, один на стаціонарі, 63 особи одужали, один летальний випадок. Через технічний збій не усі учасники пробного ЗНО Хмельниччини змогли скласти тестування. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, сьогодні пробне ЗНО з української мови та літератури мали складати 8,5 тисяч учасників з Хмельниччини. Зрозуміло, що готові ми до цього не були, тому що так як було прийнято рішення у п'ятницю вечора, озвучено в суботу, навантаження величезне. Відповідно, невеличезна кількість дітей вже пробує зайти на сайт. У нас по Хмельниччині це тільки 8,5 тисяч. Уявіть, це кожна область. Ірина Ковальчук додає, через те, що сайти регіональних центрів оцінювання не запрацювали, ще є можливість прийти на пункти для здачі ЗНО і отримати паперовий варіант тестування. Потім при технічній можливості свої відповіді внести на сайті та отримати результат. Нагадаю, цього року учасники пробного ЗНО проходять оцінювання не на пункті тестування, а вдома онлайн. Таке рішення ухвалив уряд 12 червня. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Одна з причин гибелі риби у Староконстянтинівському районі – низький рівень кисню у воді, внаслідок чого стається її задуха, каже начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Наталія Сологуб. За її словами, загибель риби зафіксували поблизу сіл Самчики та Губин Староконстянтинівського району. Працівники екоінспекції відібрали проби води. Результати отримують за 5 робочих днів, додає Наталія Сологуб. Туристичний сезон біля річки Дністер, яка протікає на Хмельниччині, ще не розпочався. Про це Суспільному сказала староста Рудковецько-Старосинявського округу Галина Поляруш. За її словами, минулі роки починали з травневих свят відкривати туристичний сезон. В селі Рудківці Новоушицького району побувала моя колега Анастасія Збродова. Подробиці у сюжеті. Це ліва притока Дністра, річка Калюс, яка протікає в межах Віньковецького та Новоушицького районів, що на Хмельниччині. У селі Рудківці у червні пік туристичного сезону цьогоріч береги річки Калюс пустують, розповідає староста Рудковецького старостинського округу Галина Поляруш. Минулі роки дуже багато було вже на травневі свята. Вже заїжджало дуже багато. Цього року не було, немає. Не розпочався, по суті, сезон не розпочався, немає ще, я ж кажу, карантин, погодні умови, все одно. Ну, перше – це, мабуть, карантин. Староста додає, минулі роки розпочинався туристичний сезон на початку травня, закінчувався в кінці серпня. Жінка вважає, приїжджатимуть туристи на Дністер після карантину. Ну, може, після 22 червня, коли закінчиться карантин офіційний, якщо закінчиться, якщо не продовжить нас. Да, на вже буде День Конституції, тоді вже, мабуть, там вихідні, і там будуть більшість. Звичайно, тоді дуже багато, і немає, навіть не можуть ніде дзвонити, щоб поможіть, там де поселитися, ну немає. А як буде цього року? Ну, побачимо.
Галина Поляруш додає, за сезон в Рудківці приїжджає кілька тисяч туристів, найбільше з Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Через карантин повинно бути більше туристів. Вони не приїжджають на довгий час, на довгий період. Приїжджають взагалі на вихідні, того можуть бути більше, можуть не поїхати за кордон, побоятись. Власник одного з маєтків в Рудківцях, де залишаються туристи на ніч, Василь Дереконь. Чоловік розповідає, житло у нього винаймали поляки, чехи, кияни, жителі Донецьку, Запоріжжя та Заходу України. Нас дуже вподобали зараз, відпочиваючи, з Львівської області, з Тернопільської області. Вони відкрили для себе Дністер, тому що Дністер думали, що це річка, яка тече бистро і каламутна. Тут, якщо набрати відро води, то її не відрізниш, що ви набрав з криниці. Завжди така водичка тепленька, чистенька, прозора. Василь Дереконь додає, всього в Рудківцях офіційно зареєстрованих близько 600 номерів, які здають для проживання. Ми працюємо тут 2-3 місяці. Так як цього року, ви бачите, що погода, а трохи епідемія. Але все рівно ми приймаємо гостей з засобами безпеки, небагато, по декілька чоловік. Близько 30 тисяч туристів щорічно відвідують Новоушицький район, розповів начальник відділу культури та туризму Новоушицької ОТГ Вадим Сідлецький. Найбільш привабливі місця у нас, звичайно, знаходяться біля річки Дністер. Але крім цієї головної краси, у нас, звичайно, багато цікавих для туристів місць, локацій. Більший потік очікуємо в цьому році в зв'язку з карантином, тому що Україна взагалі прекрасна, а наш райський куточок біля Дністра, Поділля наше прекрасне. Староста Рудковецького старостинського округу додає, на початку і в кінці туристичного сезону мандрівники приїжджають на вихідні, а в червні-липні – на 7-10 діб. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.